У Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів відбулося засідання круглого столу на тему «Державна служба зайнятості як центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері зайнятості населення та трудової міграції». Під час засідання учасники обговорили перспективи реформування та стан законодавства в трудовій сфері, а також доцільність надання Державній службі зайнятості статусу центрального органу виконавчої влади. Голова профільного комітету Галина Третьякова зазначила, що соціальні виплати – це лише частина демографічної політики. Варто акцентувати роботу і на інших складових, зокрема забезпечення прав жінок. Адже в царині зайнятості дуже маленький відсоток працевлаштованих жінок. Навіть менше, ніж зайнятих людей, які вже на пенсії. Таким чином ці всі проблеми, вони загострюються у нас і у зв'язку з війною, і у зв'язку з демографічною ситуацією. І Державна служба зайнятості є одна із ключових структур, мета якої, за думкою комітету і моєю особистою думкою, полягає в двох інтеграціях українського громадянина. В першу чергу інтеграція в ринок найманої праці, і в другу чергу, а може теж в першу чергу, це інтеграція до ринку підприємницького бізнесу. Своєю чергою Михайло Цимбалюк звернув увагу на серйозні спроби щодо реформування центру зайнятості. Він зазначив, що статистика, яку надає служба зайнятості, не відображає реального стану. Сьогодні чоловіки не з великим задоволенням стають на облік центру зайнятості. Зменшилась кількість, чи верніше термін перебування в центрі зайнятості на обліку. Це все спонукало тим, що нібито у нас цифри зменшилися, а ситуація не покращується. І це не тільки вина центру зайнятості як служби чи Міністерства економіки. Є об'єктивні чинники, до яких не було готово і держава в цілому, і суспільство. Заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна акцентувала увагу на викликах, які на сьогодні наша держава відчуває в сфері ринку праці, в сфері зайнятості. Це те, що Україна не відчувала за свою історію. Понад 6 мільйонів громадян України виїхали за кордон. З них 2,7 мільйони – це робоча сила. Крім того, ми розуміємо, що для того, щоб забезпечити хоча б зростання 7% ВВП до 32-го року, нам потрібно 4,5 мільйони додаткової робочої сили. Водночас, незважаючи на цю потребу в зовнішній робочій силі, яка виїхала і повинна повернутися, ми маємо такі виклики, як 1 мільйон і більше вже ветеранів, 5 мільйонів внутрішньопереміщених осіб і більше ніж 2,7 мільйони осіб з інвалідністю. За словами директорки Державного центру зайнятості Юлії Жовтяк, Україна зможе сприяти зайнятості всіх громадян нашої країни і не тільки безробітних. Необхідно змінити роботу служби і акцентувати роботу не тільки на людях, які реєструються як безробітні, а й на шукачах роботи, і на тих людях, які не зареєстровані як безробітні, але і не працюють офіційно. Ми, умовно кажучи, соціальна служба з акцентом на підтримку переважно безробітних. Досить зарегульовані процеси при співпраці з роботодавцями та підборі підходящої роботи. І послуги, як ми говоримо, переважно надаються безробітним. Ми завтра, але це те, що ми вже робимо і сьогодні. Це служба адаптована до потреб бізнесу та людей для розвитку економіки. Повномасштабна війна в Україні вплинула на всі сфери життя українців, зокрема і на зайнятість населення та трудову міграцію. Відтак, в профільному комітеті у режимі відеоконференції заслухали Державний центр зайнятості, що реалізує державну політику у цій сфері.